Якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Марафон «Єдині новини» продовжують інформаційні команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання всім глядачам. Чергова тривожна ніч. Російські терористи випустили по Україні 11 шахедів та 16 ракет. Зокрема, 14 крилатих ракет Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації. Балістичну ракету «Іскандер-М» та керовану авіаційну ракету Х-59. Наші сили протиповітряної оборони змогли збити 9 крилатих ракет та 9 шахедів. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Внаслідок ранкового ворожого обстрілу на Львівщині загинув чоловік. Під завалами ще можуть бути люди. На місці працюють рятувальники. На світанку росіяни атакували область крилатими ракетами. Ціллю був той самий об'єкт критичної інфраструктури в області, що і 24 і 29 березня, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, зруйнована адмінбудівля. Спалахнула пожежа, вогнеборці оперативно загасили її. У Харкові внаслідок російського обстрілу поранено 2 людини. Близько 9-ї вечора окупанти завдали удару по Шевченківському району міста. 77-річна жінка з переламом у лікарні, у 35-річного чоловіка легкі травми. Пошкоджено житлові будинки і школа, вилетіло 300 вікон. На місці обстрілу з самого ранку працюють комунальні служби, закривають вікна. Електрика, вода і газ в будинках є. У Харківській міській раді зазначили, що кілька будинків зазнали пошкоджень і під час попереднього обстрілу 27 березня. Тоді в них так само вилетіли вікна. Начальник Харківської облвійської адміністрації повідомив, попередні висновки слідства – російська армія, ймовірно, знову застосувала по мирних людях керовану авіабомбу. Сиділа я в сусідній кімнаті, дивилася телевізор. Неожиданно сильніший взрив. Посипались стекла, я думала, вообще дом содрогнулся. Удар, похоже, вот там вон, да. Напротив 4-го подъезда. И все высыпалось. Постраждало у нас 6 будинків, це порядка 300 вікон. Ми вже 100 вікон закрили і робимо це далі. До кінця дня плануємо максимально закрити всі вікна, яких буде доступ. Уночі ворог обстріляв і Одещину. Росіяни знову атакували ударними безпілотниками енергетичну інфраструктуру. Нашим силам ППО вдалося збити всі 8 дронів, однак падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області. Через це, заявили в Одеській облдержадміністрації, без струму майже 10 тисяч абонентів в декількох населених пунктах. Люди, на щастя, не постраждали. В Одесі сьогодні не працює громадський електротранспорт, відновлювальні роботи тривають. Від безперервних бойових дій на Сході продовжує гинути цивільне населення. Напередодні на Донеччині внаслідок артилерійського обстрілу загинуло 2 жителів Красногорівки. За добу в регіоні зафіксовано понад 1500 обстрілів 14 населених пунктів. Пошкоджено 46 цивільних об'єктів. З них 27 – житлові будинки, гуртожиток, господарські споруди, гаражі, цивільний транспорт та електромережі. 33 дні окупації. 2 роки тому, 31 березня, сили оборони звільнили Бучу на Київщині. І саме тоді світ побачив справжнє обличчя російських солдатів – катів та вбивць. Тіла на вулицях, у згорілих автівках, в камерах для тортур, у братських могилах. Кадри найбільшого захоронення біля Бучанської церкви просто приголомшили цинічністю окупантів. Вбиті люди з простріленими потилицями і зав'язаними руками. Серед ексгумованих – жінки і діти. Лише в місті загинуло 509 жителів. У Бучанській громаді нарахували понад 1400 смертей. Досі зниклими безвісти вважають 62 людини. Експертизи ДНК тривають. 73 цивільні особи в полоні. Саму Бучу окупанти взяли в заручники, тоді в місті було до 2,5 тисяч людей. Втім, за 2 роки після звільнення місто не впізнати. Жителі були однозначно проти перетворення його на місце страждань і смертей. Тож одразу взялися за відновлення. Збитки громаді – 1,5 мільярда доларів. Пошкоджено понад 4 тисячі об'єктів. Нині місто відновлено на 80%. Більшу частину коштів виділено з державного та місцевих бюджетів. На чверть допомогли міжнародні організації та благодійники. 90% жителів Бучі повернулись, і це головний результат успішної відбудови. В ці хвилини у Бучі тривають пам'ятні заходи і вшанування закатованих росіянами людей. Вже 2 роки слідчі встановлюють імена катів. Хоча суди й заочні, важливо, щоб покарали кожного. Про процеси над бучанськими вбивцями – спеціальний репортаж Ольги Читайло.
1400 загиблих, з них 37 дітей. Я вам жила, я для вас тільки жила. Тіла на вулицях. 175 людей знайшли у братських могилах. 31 березня 22-го року українські воїни вигнали росіян із Бучі та району під Києвом. Світ побачив і ошаленів від кривавої сутності «руского міра». Обвинувачується, як мною озвучено, вчинені кримінальні правопорушення, передбачені частиною 2 статті 438. Ірпінський міський суд розглядає справу вбивства Руслана Чепуренка. 17 березня 22-го року чоловік із неповнолітнім сином в окупованій Бучі поїхав по гуманітарну допомогу. На руках в обох білі пов'язки. Їх зупиняє російський солдат, питає, куди йдуть, і стріляє. Батька вбили, сина поранили. Той зміг повернутися додому. А дитина сказала: мама, папа не живий вже. Я кажу: ну, чого ти так думаєш, звідки ти це взяв? Він каже: папа відразу помер, тому що коли в нього почали стріляти, він упав. Він просто на видохі сказав: ах, упав з відкритими очима, і біля нього одразу утворилась велика калюжа крові. Жінка поховала чоловіка у власному дворі та евакуювалася з Бучі. Про це Алла розказувала «Фактам» торік. Зараз вона робить все, аби вбивцю покарали. Слідство встановили, що Руслана Нечепуренка вбив військовий Нацгвардії РФ Олександр Кашин. Коли ім'я стало відоме, син убитого написав окупанту у соцмережах. Військовий російський відповів, що не будь заложником системи, думай своєю головою. От, ми ще з тобою зустрінемось. А це провулок Остапа Вишні у Бучі. У затишному приватному секторі торік вбили кількох людей. Один із них – Олександр Єреміч. Його дружина з донькою тоді були в евакуації за кордоном. Син у Києві. Олександр залишився, допомагав і місцевим, і українським воїнам. Росіяни прийшли з обшуком в будинок, де мешкав із товаришами, забрали телефон. Через деякий час вони повернулися, спитали, чий телефон. Його відвели, завели за угол. Там і розстріляли. Справа вбивства Олександра Єреміча ще не в суді. Триває слідство, попередньо встановили кількох підозрюваних. Їхні імена з метою безпеки слідства не називають. Майже все бачили три безпосередніх свідка. На даний момент є близько 10 осіб, яких визначили. Серед них один командир підрозділу. І зараз йдуть слідчі дії, проводяться експерименти і намагаються визначити саме того, хто стріляв, хто був присутній під час розстрілу. А на цих кадрах росіяни розстрілюють двох цивільних у Бучанському районі. Їхній злочин зафіксували камери спостереження. Дата – 19 березня 22-го року. До веломагазину біля траси під'їздить мікроавтобус з написом «Танковий спецназ». До них підходять двоє цивільних з піднятими руками. Про щось говорять, цивільні ідуть, і окупанти стріляють їм у спину. У справі вже є вирок. Довічне ув'язнення отримав Микола Соковіков, старший лейтенант 5-ї окремої гвардійської танкової та цинської бригади. Більшість судів щодо росіян заочні. Українське законодавство це дозволяє. Те, що військового тут немає на лаві підсудних, заміщується тим, що захисник є обов'язковим. Українська держава надає захисника, українська держава сплачує захиснику за захист російського військового гроші. І ми повідомляємо через засоби масової інформації, до яких є доступ з різних місць, в будь-який час доби, про те, що в конкретному місці, в конкретний час буде відбуватися судове засідання по певній справі. Виконують вироки лише у випадку затримання винних. Наприклад, якщо їх візьмуть у полон, чи вони поїдуть за кордон. Ці вироки, які вступлять в законну силу, вони будуть виконуватись, тобто чекати, коли особа з'явиться, бо її затримають. Щодо того, чи буде надсилатися до міжнародних судових інстанцій, невідомо. Передбачено законодавством можливість оголошення особи в міжнародний розшук. В разі, якщо ця особа буде затримана на території будь-якої іншої держави, буде застосована процедура екстрадиції. Справу вбивства Руслана Нечепуренка адвокат Юрій Білоус направив у Міжнародний кримінальний суд ще 22-го. Передає він туди і інші справи російських злочинів, якими займається. Міжнародний кримінальний суд не розслідує одиничні вбивства, але всі ці факти згодом допоможуть довести вину вищого російського керівництва. Ми через велику кількість справ ми можемо відслідкувати
політику Російської Федерації по відношенню до цивільного населення в Україні. І за це повинні відповідати вже не рядові якісь солдати, молодші офіцери та командири, а найвище політичне і військове керівництво. За даними Офісу Генпрокурора, за два роки у справі бучанських злочинів ухвалили 10 вироків. Ольга Читайло та Оксана Михайлова. Факти. ICTV. Єдині новини. Світле Воскресіння Христове святкують християни Західного обряду. Головне релігійне свято у вірян Східного обряду цього року припадає на 5 травня. У своїй проповіді глава католицької церкви Папа Франциск закликав зберігати надію, попри всі політичні кризи та війни у світі. Понтифік зазначив, що необхідно підвести погляд вгору, адже Великдень – це свято нагадування. Господь відкрив наші серця, аби надія не зникала. І побажав, щоб кожна людина змогла відчути світлу радість і зберігати її протягом усього року. В Україні святкові богослужіння відбувалися під звуки сирен. У храмах молилися, щоб Господь дарував українцям переможний мир. У головному храмі римокатоликів Києва, костелі Святого Олександра, щойно закінчилася урочиста меса. З неї повернулася Оксана Михайлова. Понад мільярд християн в усьому світі сьогодні зустріли свято Великодня. І тут, у соборі Святого Олександра, теж чимало людей, попри ніч тривог і ракетних атак. Не просто радіти святу, коли навколо війна, та вірян справді багато. Одні вже йдуть додому, інші лише прийшли на службу. В усіх єдина молитва – за перемогу України та спокій для тих, хто пожертвував своїм життям і дав нам змогу зустріти ще один день. Хотіли б помолитися за Україну і за наших всіх рідних, і за військових, та загинутих, бо дуже тяжко. Незважаючи на ранкові тривоги, незважаючи на те, що півночі ми з дружиною не спали, все рівно нам не зіпсувало це такий святковий урочистий настрій. І радіємо, що завдяки нашим воїнам ми маємо змогу сьогодні переживати це свято. Сьогодні тут 6 святкових мес, аби всі охочі могли долучитися. Як каже сам владика, вірян сьогодні майже стільки, як було навіть у часи доковідної пандемії. Бо є знищені Росією храми, є розформовані парафії, є багато переселенців, але є багато й тих, хто саме зараз вирішив стати практикуючим християнином. Щодня у священиків запитують, як вірити в Бога, коли він допускає такі жахіття, як війна в Україні. І ми теж запитали про це. Більше за це скажу. Ми самі питаємося про те саме. Але саме в сьогоднішньому святі або в Божому Слові, яке ми відкриваємо, ми бачимо вихід якби назовні за проблему. Він сам говорить нам про вічне життя, він говорить нам про те, до чого ми йдемо. І це повністю наповнює якби нас цим сенсом. У сьогоднішній святковій проповіді владика закликав навчитися жити в негативній інформації, фільтрувати її, навчитися відокремлювати правду від брехні, бо попри все, навіть у такі непрості часи, людству потрібна надія. Христос воскрес для того, щоб наповнити надію. Так само і для нас сьогодні це свято, свято Пасхи Христової, є святом надії. Християни Західного та Східного обрядів святкують Великдень у різний час, адже хоч українська греко-католицька церква та православна церква країни перейшли на новий стиль, всі рухомі свята, як от Великдень і Трійця, ми досі відзначаємо нарізно. Та головне нині не дата, а суть цього особливого дня – Воскресіння Христового, перемоги світла над темрявою, добра над злом. Оксана Михайлова та Дмитро Климчук. Факти. ICTV. Єдині новини. На цьому це всі новини, але марафон «Єдині новини» триває. Наш наступний випуск за 15 хвилин, тож до зустрічі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.